Вітаю, друзі! Наша знімальна група зараз знаходиться у Києві. Це вулиця Обсерваторна. Тут сталося ДТП. Автомобіль «Мерседес» зіштовхнувся з двохколісним. Вже ми поспілкувалися з поліцейськими і, власне, з учасниками автопригоди і дізналися попередньо, як, власне, відбувалася ця ДТП. Водій мотоцикла їхав по головній дорозі, власне, по другорядній завертав ось на головну автомобіль «Мерседес». І, як кажуть копи, автівка не надала перевагу у русі двохколісному і, власне, сталася ця автопригода. На щастя, водій обачний, як ви бачите, в нього і шлем, і він був повністю в екіпіровці, тому допомога медиків йому не знадобилась. Але зараз, власне, все ж таки керманич «Мерседесу» з'ясовує з поліцією справи і намагається довести, що він все ж таки правий. Я переходжу, аби показати вам, що все-таки дійсно є знак поступитися дорогою. Ось ми його маємо. І, власне, ось з цієї другорядної їхав «Мерседес». Завертав він на другорядну, на головну дорогу, з якої назустріч йому їхав мотоцикліст. І, власне, водій «Мерса» не надав перевагу у русі двохколісному, і сталася ця автопригода. Як я вже говорила, на щастя, обійшлось без травмованих. Ми залишаємося на місці, тут також працює наш оператор, тому більш детальніше о 19-й на телеканалі ЧП-Інфо, а також через кілька хвилин буде детальна інформація на нашому інстаграм-каналі. Це Magnolia.tb. Для тих, хто приєднався, Київ, Обсерваторна, водій «Мерседеса» збив мотоцикліста. Як кажуть копи, водій автівки не надав перевагу у русі і, власне, сталася ця автопригода. Будьте обережними.